Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про московський патріархат в Україні. Чи справді він ще довго існуватиме і чи зможуть його заборонити? Зі мною на скайп-зв'язку обговорить журналістка, шеф-редакторка видання «Лівий берег» Соня Кошкіна, яка вже тривалий час висвітлює інформацію про українську церкву, зокрема про українську православну церкву московського патріархату. Розпочну нашу розмову із того, що в суспільстві точаться чимало суперечок про те, що все ж таки в московський патріархат ходити не варто. І це досить таки активно обговорюється. Чи справді можна буде змінити ось цю суспільну думку до того, що прихильники московського патріархату припинять відвідувати ці російські церкви, якщо можна так сказати? Ну, насправді це таке дуже комплексне питання, і залежить воно від відповідь на нього має дати кожен особисто для себе. Ми не можемо говорити, що держава заборонить ту чи іншу церкву. Нагадаю, що в Україні ніколи не заборонялися церкви, навіть коли йшлося про біле братство на початку 90-х. Звичайно, та позиція, яку зараз займає Українська православна церква Московського патріархату, хоча вони дуже налітують, коли так називаються, але вони продовжують залишатися Московським патріархатом Української церкви в складі Російської православної церкви України. Ну, це така доволі дивна позиція, тому що вищі ієрархії Московського патріархату, вони дуже сильно тримаються за свою владу. Вони намагаються оминати такі дражливі теми, пов'язані з війною, а вони засуджують і часто відправляють в заборону священників, які переходять зі своїми парафіями до православної церкви України. Процес переходу дуже сильно інтенсифікувався 24 лютого, власне, якщо з моменту створення православної церкви України 24 лютого переходів від МП було десь 600, ну максимум до 700, то зараз в перші півроку великого вторгнення були дні, коли переходили по 5-6 парафій за день по всій країні. При тому, що тоді цьому активно перешкоджала влада, окремі її представники, якщо коректно говорити. І ми пам'ятаємо, що на початку вересня був дуже гучний скандал, коли, власне, моє видання «ЛВ.UA», я про це писала, ми оприлюднили листи заступника очільника столичного главку СБУ на своїх підлеглих, де він вимагав від них надавати інформацію про парафії, які хочуть відкрити листи перейти. І вимагав від підлеглих всіляко це блокувати. Був дуже гучний скандал. Юрія Палагнюка, так його звали, було звільнено з посади. І, власне, після цього СБУ почала такий хрестовий похід на ОПЦ-МП. Було проведено низку обшуків свідками, яких ми були в рамках цих обшуків. Дуже багато топових ієрархів ОПЦ-МП виявляли російські паспорти, агітаційну продукцію і таке інше, ну, попри того, чого в церкві точно немає бути. Ну, вони це все пояснювали гуннями на церкву, якісь очевидні речі вони взагалі просто заперечували, або не намагалися не звертати на них уваги, так ніби нічого не відбувається. От. Ну і, на жаль, сьогодні всі ці бачать, всі ці розуміють, і, звичайно, що українська... Але при цьому я хочу наголосити, що у ПЦМП досі залишається багато нормальних, патріотичних, хороших батюшок, їх парафіян, які з ними, і вони за якихось своїх причин, окремо можемо про це поговорити, не хочуть переходити до ПЦУ, де навіть виходить до ПЦМП, але не виходить до ПЦУ, десь зависає посередині. От, тому для відповіді на ваше питання, ну, кожен має ухвалити його особисто для себе, кожна громада, кожна парафія. І подивимося, як далі будуть розвиватися. Я розумію ситуацію із духовенством УПЦ-МП, яке не хоче, в принципі, категорично переходити будь-куди і спілкуватися навіть про подібне. Але чому все ж таки звичайні священники, про яких ви згадуєте, не переходять або зависають десь на середині? Чи настільки їм, можливо, вигідно залишатися в московському патріархаті? Ні, це не питання вигоди, це абсолютно не питання вигоди. Знаєте, тут дуже-дуже складно. Я їх насправді не засуджую, хоча я цього не розумію, тому що ну, я також була довгий час в ПТМП, допоки не існувало канонічної альтернативи, а, на жаль, Київський патріархат не був канонічною альтернативою, він був самопроводною церквою, яку зараз, власне, підписом розпустив 15-го року, проведення об'єднавчого собору.
Київський патріархат було розпущено, в тому числі його представники увійшли до складу ПТУ. І як тільки було створено українську, дійсно українську церкву, Україні Православну Церкву України, 15-го грудня на об'єднавчому структурі, 16-го грудня наш храм першим в Києві перейшов до складу ПТУ. Ми цим дуже пишаємося, це було наше усвідомлення рішення, ми просто чекали такої можливості. Тому, коли зараз, вже після всього, що відбулося, хтось говорить, ми ще почекаємо, подивимося, я не розумію, чого вони чекають, на що вони дивляться. Але мушу сказати, що для дуже багатьох церква – це ж не просто про приміщення, да? Це якісь традиції, це люди, з якими ці люди в церкві зростали, розвивалися, спілкувалися, це якісь їх внутрішні правила, їх внутрішні уклади. Тому я не беру на себе право засуджувати, це точно не моя історія. Кожен має визначитися для себе, я впевнена, що з часом все ж таки все більше і ще більше колишніх парафій, звичайних рядових парафій МП доєднається до ПЦУ. Я впевнена, що після того, як буде повноцінно вступить в силу закон 2018 року, який зобов'язує організації, які мають керівний центр управління на території держави, це маркувати насправді. У 2018 році цей закон було ухвалено, але депутати ОПЗЖ, через Вадим Омельницький, там взагалі дуже цікаві прізвища, Бойко, і Наталія Королевська, і Євген Мураєв, і зрадник Євген Балицький, ті прям п'ять ОПЗЖ. Вони звернулися до Конституційного суду з проханням розглянути питання, що, можливо, ПЦМП не підлягає під цю вимогу. Звичайно, ПЦМП кричала на кожному кроці, що вони не підлягають, але от минуло 4 роки, і краще пізно, ніж ніколи, Конституційний суд України підтверджує, що так, вони зобов'язані вказувати, вони є частиною РПЦ, і вони зобов'язані вказувати це у своїй назві. Я думаю, що коли цей закон повноцінно вступить в силу, і у ПЦМП не залишиться просто нічого іншого, як дійсно маркувати свою приналежність до Москви в офіційних документах, в офіційній назві, мабуть, буде людей, які захочуть ходити до церкви, на якій написано, що це російська православна церква. Це очевидно. Але, звичайно, може хтось і залишиться такий, знаєте, прям релігійний фанатик, конкретно ПЦМП, але коли ми говоримо про віру в Бога і релігійний фанатизм, і шаманізм, ці речі треба розрізняти, так, і людина не одягається. Ви вже говорили про те, що обшуків відбувалося досить таки багато в певний період, зараз вони трохи стихли, і ось в одному з інтерв'ю ви розповідали про те, що в церкві Московського патріархату існує така політика заперечення, коли навіть очевидні злочини, зокрема пов'язані із дитячою порнографією, вони заперечують як саме духовенство, так і навіть парафіяни. Чи може ця політика призвести вже зсередини до якогось розвалу Московського патріархату в Україні? Ці процеси вже почалися. Я нагадаю, що весною минулого року рядовий священник з Дніпропетровщини Андрій Пінчук почав збір підписів своїх колег, і їх було понад 400. Він виступав за те, щоб перестати поминати за службами патріарха Кирила, за те, щоб покарати його до патріархії. І звернення це було направлено до Константинополя. Тут патріархія – це така найвища судова інстанція в церкві. Патріархія – це суд п'яти найбільш древніх авторитетних церков. Власне, причиною для такого покарання було те, що патріарх Кирило Гурдяєв є фактично фундатором ідеології руського міру, ідеології, яка фактично стала фашистською ідеологією, стала панівною в російській державі. Знову ж таки, це не має жодного відношення до віри, до Бога, до релігії. І ми пам'ятаємо, що Вселенський патріарх Варфоломій в кінці минулого року на своїй дійсно історичній промові в Абу-Дабі фактично порівняв
ідеологію руського міру з вірістю. Ну, тобто це нищівна ідеологія, руйнівна, яка в тому числі призвела до Москви, ой, перепрошую, до війни, якою Москва промиває людське цінки, кого вона відправляє на війну проти України. І священник звертався до Константинополя. Ну, ви можете мене спитати, як це було можливо, адже це частиною, якою ОПЦ-МП розірвало канонічне спілкування з Константинополем, ще коли було створено ПЦУ, вони вирішили таким чином помститися. А було, ну, це був дуже дивний крок, реально, всі на нього так дивилися. Ну, в церкві так, в православ'ї, я маю на увазі, так не прийнято. В односторонньому порядку вони це євхаристичне спілкування розірвали, а тут рядові священики звертаються по допомогу до Константинополя. І, ну, власне, просто немає іншого. Тобто процеси всередині, це МПЕ на нові лаці, так, вони розпочалися доволі давно. І собор 27 травня, де УПЦ МПЕ зберегла на більше на МПЕ, вона формально вичитала згадку про експерту. Від реакцію на от, такі події всередині церкви і намаганням просто випустити пах, але так, знаєте, не до кінця, так трошки її випустити, а потім подивитися, що буде далі. Тому що вони сказали А, але не сказали Б. Ну і насправді вони її не могли це зробити, тому що вони називають себе незалежною церквою, а такого канонічного статусу просто не існує в природі. Так вона може бути незалежною. Вона може бути, наприклад, апокрифальною. Вони не вживали цей термін, тому що вони не можуть самі собі випустити апокрифалів. Так просто не буває, так не працює Москва, апокрифалів їм не надає. Грамота там широкі повноваження, яку дійсно було надано в 90-му році, говорить ці грамоти від Москви до Києва про широкі повноваження для Київської кафедри в справах уваги церковно-адміністративних. Тобто Київ сам обирає українських єпископів, Київ не платить податки в Москву, в Московську церкву. Київський митрополит може бути благословлятися при обранні патріархом Кирилом, а може і не благословлятися, це не обов'язково. Тобто дійсно права самоврядні в рамках РПЦ дуже широкі. І насправді така ситуація не тільки в Україні, вона була, наприклад, в Львівській православній церкві, інших, яким надавалися подібні грамоти. Але це не автокефалія, як вони намагаються це пояснити своїм дуже грамотним деяким прихожанам. Ну і тут просто вже прохання до прихожан трошки вмикати критичне мислення і елементарно, не знаю, гуглити, читати і розуміти, що широкі самоврядні права в рамках РПЦ і автокефалія, ну це абсолютно не одне й те саме. А якщо говорити не про тривалі зміни в Московському патріархаті, а про наслідки цих обшуків, чи справді ви бачите, що вони є дієвими, і чи дійсно всіх обшукали, кого потрібно було? Ну, дивіться, тут кого треба було обшукувати, кому ні, це треба вирішувати. Точно, нам з вами. Ну, щодо обшуків, то, звичайно, представники Верховного Бюро ДМП викричають про те, що це богоборство, це переслідування церкви, насправді це не є ні богоборством, ні переслідуванням церкви. Хочу звернути увагу слухачів для тих, що зі свого боку представники ОПЦ-МП жодним чином не засудили своїх конкретних колаборантів, своїх конкретних зрадників, своїх конкретних втікачів. Вони вже збіг в Росію не один єпископ. Я нагадаю, що троє представників УПЦ МП сиділи на церемонії, так званій церемонії приєднання нових територій в Кремлі. І це був, вибачте, на секундочку, луганський митрополит, не аби хто і не аби що, настоятель Центрального собору в Херсоні, духівник Сальдо, який потім виявилося, що він іконе у Литовського консула. Я думаю, що не тільки в нього. І ще один настоятель монастиря в Мелітополі, і, власне, він навіть надавав приміщення монастиря для проведення так званих референдумів. Референдуму. Ці люди знаходилися в Кремлі, і якщо ви думаєте, що УПЦ МП хоча б словом згадала їх на засіданні синоду, який відбувався вже в Лаврі, на наступний день після обшуків на території Лаври, то ви дуже глибоко помиляєтеся, взагалі жодного засудження. Вже на той момент була підозра у Кіровоградського Іоанна Іосафа, перепрошую, і у Вінницького митрополита Іоанна. Якщо ви думаєте, що їх згадали і засудили, то ні. Більше того, їх було навіть, ну, не називалося прямо, бо не рішення синоду, але зрозуміло, що вони були
доведені до рангу мучеників за віру. У них, вибачте, кримінальні підозри в колаборації, пособництві ворогу, розпалювання релігійні ворожнечі, а тут говорять, що, вибачте, вони тут страждають за православну віру. Тобто вони на чорне говорять біле, або взагалі роблять вигляд, що нічого не відбувається. Тому що ми пам'ятаємо, як, наприклад, Єлісій Юмський благословляв очільника тимчасової окупаційної адміністрації Романа Ганічева, і потім втік з ним до Росії, до Білгорода, здається. І його просто акуратненько посунули з Ізюмської кафедри, його не засудили, його не відправили в заборону, його просто замінили тимчасовим ІО. Мене питання, а чому ІО? Це поки він не повернеться до Росії, чи як? Ну, насправді, таких прикладів багато, я просто, щоб вже доскладати пазл для ваших слухачів, то я нагадаю, що от цей знаменитий собор 27 травня, де вони відхрестилися нібито від РПЦ, а 28-му збираються кримські парафії, мали участь у цьому полі онлайн за допомогою відеозв'язка. Його говорять, що а ми перебіжно не погоджуємося, і ми звертаємося до російської православної церкви, щоб вона прийняла на своє підпорядкування. Військовою мовою, а церковною мовою вони попросилися перейти під прямий омофор патріарха Кирила. Ну, звичайно, за декілька днів в Москві зібрали синод, вони це рішення оформили, і так воно і відбулося. Так от, якщо ви думаєте, що Онуфрій засудив кримського Лазаря, то ви дуже глибоко помиляєтеся. Якщо ви думаєте, що Київ хоч якось відреагував, хоча б прокоментував те, що ну, насправді там дуже багато парад до 14-го року, зараз важко порахувати. Тут я зрозумів, говорячи взагалі про окремих діячів Московського патріархату, не можу у вас не запитати про матушку Стефанію Бандуру, про яку ви згадували в одному з своїх інтерв'ю, здається, для видання НВ. І ви розповідали про те, що вона заслуговує так само на санкції, як і інші топи Московського патріархату. Що ви можете про неї сказати? Я думаю, що я закликала і піддати санкціям. Я думаю, що я просто про неї згадала, як про людину, на яку не можна не звернути увагу, оскільки вона є дуже близькою дочкою Медведчуків. Власне, Зимнянська обитель, яку вона очолює, це було чи не найулюбленіше місце Оксани Марченко, яку ми знаємо в Півдні Криму, Палонна Ріка. А вони, більше того, вони не просто пов'язані, вони є куми, а куми вони є, я перепрошую, з Володимиром Путіним, з яким вони разом хрестили дочку Медведчуків Дарію. От, так що за церковними канонами вони тепер з Путіним не можуть поженитися. Ну, це так жахливо. От, тобто, так, є зв'язок з Медведчуками, ну, це факт, це ніхто не приховує, і враховуючи, де зараз Віктор Медведчук і Оксана Марченко, я думаю, що було б доцільно взагалі звернути увагу на цю ситуацію. А вже, можливо, там нічого немає, та, але це мають чоловіки перевірити і дізнатися напевне. І говорячи вже про Київську лавру взагалі, і ось, зокрема, про Павла Лебідя, який всіляко намагається все ж таки відвоювати усі ці споруди в Києво-Печерській лаврі, чи вдасться це йому, на ваш погляд? Ні, йому це не вдасться. Більше того, якби на наступний день, знову ж таки, я повертаюся до синоду, який проходить в лаврі на наступний день після обшуків, якби Павло написав заяву відмовився від намісництва в лаврі, і туди поставили, ну, з дуже великою вірогідністю Черновицького і Боковинського Мілетія, якого потім, ми пам'ятаємо, став героєм обшуків Черновицького і Боковинського Мілетія, де ще він був лежаним в Боковинській. А Мілетій зараз очолює таке собі церковне МД, він зовсім Черновицьких. Але от буквально нещодавно була зустріч всіх керівників українських церков з Папою Римським, і від УПЦ МП на ній був аж цілий заступник Мелетія. Онуфрій не поїхав, тому що, ну, де Онуфрій, де Папа Римський, що Онуфрій поїде до Папи Римського. От, мав би їхати Мілетій, але у Мілетія, вибачте, про обшуку знайшли російський паспорт. Тобто, якщо він вийде з України, то він вже не повернув, його побрати назад на Путіна. Це логічно. Він під санкціями, тому виїжджає його заступник. Але ця людина очолює, вибачте, церковне МЗС. Ну, це не розумна історія. Так от,
Малеті був основним претендентом на місце Павла, але Павло вирішив, що він не буде в інтересах власної церкви нічого робити, він буде триматися зубами за лаву. Як ми пам'ятаємо, проти його за мотивами його висловлювань і фактичних погроз президенту Зеленському і Епіфанію, то вже взагалі він кожен день це робить, вже порушено кримінальну справу, тобто він так договорився. Зараз його перевіряють, і вони зараз знаходяться на території Нижньої Лаври, маю на увазі Московського патріархату. Продовжує працювати комісія, яка перевіряє, що і як вони там наплінували, тому що це заповідник Лавра і Верхня Нижня. Він охороняється державою. Там, наприклад, не можна чинити самочинну забудову. Ну там такої забудови, вибачте, кожне третє приміщення. На жаль, це зараз все фіксується, і я думаю, що за декілька місяців буде рішення про те, що знову ж таки договір оренди УПЦ МП з Нижньою Лаврою розривається. І наступний крок, я вам скажу, що браття Лаври, монахи, щирі монахи, чесні насельники, які живуть там багато років, я думаю, що вони доєднаються до монастиря Православної церкви України, який вже зареєстрований, який фактично розпочав таку поки що точкову діяльність на території Верхньої Лаври. Точково, тому що зараз ще відбувається певний процес, але розумієте, що монастир – це ціла екосистема, це не тільки храм, це келії, це трапезна, вони мають десь жити, якось хазінувати, тобто це все треба відбувати, і коли це відбувається, то я переконана, я просто знаю фінансові братів, що значна частина нинішніх насельників Нижньої Лаври, вона залюбки доєднається до ПЦУ. Так що я думаю, що питання Лаври Києві буде розв'язано природнім способом за якийсь час, там, ну, може, протягом року це буде відбуватися, може, півтора, десь так, ну, але не дуже довго. От, ще залишається Почаївська Лавра і ще залишається Святогірська. В Почаївській Лаврі договір оренди до 52-го року. Я думаю, що Кабмін теж займеться цим питанням, після того, як розбереться з Києво-Печерською, що там вже поставити крапку, потім війде до Почаївської. Знаємо, що є позиція греко-католиків, також служити в Почаївській. Я думаю, що це абсолютно нормальна позиція. Я думаю, що можна цей запит реалізувати чи повністю або частково разом. ПЦУ, наприклад, по черзі, вони точно між собою домовляться. Це, до речі, нормальна практика, коли домовляються і служать по черзі. Подивимось, не будемо забігати наперед. Але це до Святогірської, то вона стала лаврою за часів урядувань губернаторства Віктора Януковича. Фактично, що таке лавра взагалі? Лавра – це дуже великий монастир з такими давніми традиціями. І Святогірськ – це новий монастир. 2014, перепрошую, це нова лавра, це старий монастир, але нова лавра, тому що Віктор Федорович теж дуже хотілося лавру на території Донецької області. У 2014 році там Ігор Гіркін, власне, переховував бойовиків, переховувався сам, накопичував зброю перед тим, як висунутися на Слов'янськ, захоплювати Слов'янськ, тобто, ну, там позиція братів, на жаль, була така дуже проросійська. І коли от вже в 22-му році почались такі серйозні обстріли, і лавра серйозно постраждала, вони такі, типу, ой, за що, почему, як це? Це ж свої, це ж брати. Але, знову ж таки, незважаючи на те, що було таке, були ці обстріли, згорів дуже красивий, це реально окраса лаври, він просто дотла згорів, це святський скит, він там на невеликому... на великій відстані від основних приміщень лаври, а вони все одно, знаю, що протягом, під час окупації Святогірська, ну, були такі там колабораціонізму, на жаль, мали місце. На жаль, мали місце. Я дуже так, дякую вам. Після окупації, що... повноцінної до окупації Донеччини. Дякую вам, Соню, ще раз, що вийшли з нами сьогодні на зв'язок і те, що відповіли на декілька питань про московський патріархат. Я впевнений, що, так як ви сказали, все ж таки прихожани зможуть усвідомити, що варто зробити інакший вибір і в Російську православну церкву в Україні точно ходити не будуть. Ще раз вам вдячний і до зв'язку. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.